Тернополянин Святослав Кабанов курить 7 років. Розповідає, електронні сигарети почав курити рік тому. Про зміни до антитютюнового закону, в якому забороняють курити електронні сигарети в громадських місцях, а також продавати ароматизований тютюн і наповнювачі, каже. Сенс в тому, що воно все одно не пропаде і просто сильно зросте контрабандний обіг. І буквально недавно, попереднього, здається, року, я до куріння тютюну додався ще от в такі типу сольові нікотин, випарюючи. Знизити навантаження горінням і гарячим димом, і смолами з легень. Пульмонологиня Катерина Луцишин розповіла, як на легені впливає дим звичайних сигарет і електронних. Сигарет – це переважно блок високодисперсний пил. Він набагато грубші виділяє частинки, які не опускаються в легені так глибоко, як опускається аерозоль, який утворюється в процесі вживання вейпінгу. Аерозоль осідає набагато нижче, він уражає альвеоли, уражає бронхіоли, яке набагато тяжче лікується, набагато глибше проникає в наш організм і більше уражає легені. Було троє чоловік, переважно це люди молодого віку, які, коли до нас поступали, клініка була замаскована під ковід. І думалося, що так, це є ковідна пневмонія, що це воно так все піде, так як ковідна пневмонія. На жаль, ні, воно так не пішло, воно дало ускладнення пожиттєві, і молоді люди фактично пішли з частиною легень, яка не приймає участі в газообміну взагалі. Від сьогодні законом заборонено рекламувати тютюнові вироби, електронні сигарети та рідини до них. Штраф за продаж сигарет неповнолітнім – 1020 гривень. За повторне порушення впродовж року – 10 200 гривень. Також заборонили куріння електронних сигарет у громадських місцях, розповів виконавчий директор громадської організації «Життя» Дмитро Купира. Каже, громадська організація разом з Комітетом здоров'я нації напрацьовували зміни до антитютюнового закону. Комплексно підходили до пропозиції закону. Ми рекомендували вносити положення, які відображають регулювання директиви європейської 2014/40/ЄС, а також рекомендували врегулювати пристрої для нагрівання тютюну, тому що вони вже набували поширеності, мали агресивний характер поширення, що безумовно передбачало, на жаль, привабленнялюдей до початку вживання тютюнових виробів. Наприклад, дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я продемонструвало, що в Україні у віці 13-15 років 20%, майже 20% або кожен п'ятина є курцем електронних сигарет. Там же ми дізналися, що 15% дітей цього віку є споживачами тютюнових виробів. Також ми дізнавалися про динаміку споживання тютюнових та виробів та електронних сигарет і зрозуміли, що підтвердили, що тютюнова індустрія концентрується на дітях та молоді. Контролюватимуть дотримання закону працівники Держпродспоживслужби. Один з них, Дмитро Рабченко, розповів, від сьогодні у місцях, де заборонено курити, повинні бути відповідні наліпки. Також закон передбачає інший дизайн – пачок, електронних та звичайних сигарет. За нерозміщення такого знаку всіх перелічених суб'єктів і місцях будуть нести відповідальність підприємці, які, допустимо, заклади ресторанного господарства, якщо немає такого знаку, державні установи, якщо немає такого знаку. 1000 гривень за нерозміщення такого знаку. Є пачка там тютюнового виробу, як вона має виглядати. І це належне маркування. Збільшено медичне попередження, займало воно попередньо 50%, зараз буде воно займати 65%. Також на верхній частині теж буде попередження про шкоду куріння вживання таких тютюнових виробів. За словами Дмитра Рабченюка, на пачці електронних сигарет чи рідин до них повинна бути інструкція, протипоказання і тексти попередження про наслідки вживання. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.